Квазікільця на Шевченка нарешті відкрили. І за словами посадовців, рух цією ділянкою відтепер буде значно легшим і швидшим. Тут замінили інженерні мережі, облаштували велодоріжки та вже нанесли усі необхідні розмітки. Але не обійшлося і без труднощів, кажуть підрядники. Складнощі вони стандартні через те, що це є в умовах існуючої забудови, і багато не всі деталі, нюанси можна передбачити проектом. Відповідно, по ходу виконання робіт додаються зміни, доповнення, докомплектації, там прийняття інженерних чи проектних рішень для того, щоб ці роботи були прийняті і оплачені замовником. Загалом роботи з облаштування квазікільця обійшлися місту у приблизно 90 мільйонів гривень. Посадовці переконані, що це кільце зможе збільшити пропускну здібність вулиці і зменшити кількість заторів. Крім того, від п'ятниці відновлюють роботи автобуси 6А та 11. Натомість 49-й маршрут припинить роботу. Для того, щоб прискорити громадський транспорт, який перевозить значно більшу кількість людей, для нього є дві контрсмуги по Шевченка і по Ловандівській. Всі інші рухаються по колу. Світлофорні об'єкти будуть довстановлені цього місяця. Я думаю, що в вересні вони вже будуть включені. І ще лишається озеленення, яке буде завершено в жовтні-листопаді цього року. Також, розповідають у міській раді, планується повна реконструкція вулиці Залізничної. Її відновлять від початку і до Городоцької. Ми наступному році будемо брати її в роботу. І ця частина міста буде ще більш привабливою, милою. Ну і зараз, як ви знаєте, ми в повну силу працюємо над тим, щоб чим скоріше можна було почати роботу по вулиці Суботівській, щоб з Рясне-2 було якісне сполучення на Левандівку. Водночас тривають роботи з реконструкції другої частини вулиці Шевченка і до церкви Анни. Наразі там оновлюють інженерні мережі, пізніше ж покладуть нове дорожнє покриття. Однак деяку частину дерев довелося ліквідувати, щоб втілити задум проєктувальників. Роботи планують завершити до кінця року, а вартує усе це близько 60 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, Правда.ТУ, Львів.